Kinder Surprise – одна з найулюбленіших дитячих солодощів вже багато років. Такий комплекс оригінальної форми випуску шоколаду та іграшки придумав спадкоємець шоколадної імперії Ферреро – Мікеле Ферреро. Перші яйця сюрпризом побачили світ у 1972 році та були розкуплені за годину з тієї миті, як вперше з'явилися на прилавках. Навіть сьогодні ціни на більшість рідкісних екземплярів мініатюрних фігурок перевищують тисячі доларів. Колекція, що складається з 90 тисяч іграшок Kinder Surprise, у 2007 році пішла з молотка на eBay за 30 тисяч євро. У 2013 році 87-річний Мікеле Ферреро був найбагатшою людиною в Італії. Володарем стане 17 мільярдів доларів.